22 січня 2022 року. У 103-й раз Україна святкує проголошення актового з'єднання УНР і ЗНР. У Славуті чи свята Соборності розпочалось з виносу 100-метрового прапора України на центральну площу. Такий зимовий, прекрасний день. Ми святкуємо День Соборності України. Протягом багатьох віків своєї історії український народ був сповнений прагнення жити у єдиній, вільній, незалежній державі. 22 січня 1919 року у Києві відбулася історична подія. Було підписано акт злуки східних та західних земель двох народних українських республік у єдину українську державу. Здійснилася мрія, багатовікова мрія бути разом, разом боротися, спільно будувати соборну вільну Україну. 22 січня 1918 року прийняття 4-го універсалу Української Центральної Радою, яким проголошувалася повна незалежність Української Народної Республіки. І сьогодні, в День Соборності, українці знову заявляють про себе, як про націю, яка спроможна боротися за свободу і відстоювати свої права заради України, заради майбутнього України. І ми сьогодні зібралися на нашій центральній площі, щоб відсвяткувати це чудове, прекрасне свято, День Соборності. І нехай завжди майорить над нашою державою і над Славутичем наш стяг, стяг волі, єдності, могутності нашої держави. Після цього присутні заспівали гімн України. А у фіналі славутичські учасники всеукраїнської акції «Ланцюг єдності» утворили коло української державності на центральній площі. З Днем Соборності, нехай ваші серця б'ються в унісон один з одним. Даруйте тепло один одного, щоб наш Славутич об'єднувався не тільки сьогодні, а завжди.